На жаль, ця картина «Крайня справа» – це остання, намальована Олегом. І доводилось ставити чергування. І він, я приходжу, кажу: художник, чи не міг би ти стати на таку-то годину на чергування? Він каже: я можу, але перестав мене на інший час, тому що я хочу домалювати картину. Військовий з позивним «Вовк» прийшов на виставку картин художника Олега Дробоцького, з яким воював у 67-й окремій механізованій бригаді. Розповідає, любив розмовляти з Олегом про книжки і музику. І був з ним, коли Олег отримав смертельні поранення. І кричав ім'я коханої людини. Воїн загинув 6 березня внаслідок артилерійського обстрілу на Донеччині. 3 місяці потому, 7 червня, його дівчина Юлія відкриває його персональну виставку картин під назвою «Два різних світи». Сьогодні лише голі стіни і мистецтво таке, яким би він хотів його бачити, і таке, яким би він хотів його сьогодні до нас всіх тут донести. План був у нас з ним супер короткий. Ми відкриваємо виставку, п'ємо вино і тікаємо. На жаль, але мені дуже хочеться вірити, що цю його таку мрію, хоча б мені, вдалося втілити. Військовий з позивним «Художник», родом із села Вербовець, що на Лановеччині, малювати любив з дитинства, каже його мама Ольга. Першу його велику виставку картин «Аеропорт», яка відтворює події захисту Донецького аеропорту, показали в половині міст України. В серпні 2018 року на відкритті цієї виставки в Луцьку Олег так пояснив мету її створення. Щоб якомога більше розкрити тему війни, показати цю проблему, цю серйозність і зменшити кількість тих людей, які байдуже ставляться до цього. Коли була виставка в Луцьку, до нього хлопці з Донецького аеропорту, які були там, сказали, що тобі тільки пензля тримати в руках, а на війну не йди. Якщо потрібно, підемо ми. Але він сказав: мамо, ти будь готова до того, що я ж таки піду. 20-й рік він пішов на схід. Він побув 7,5 місяці на першій лінії. Ми не знали. Денис Дробоцький, брат Олега, розповідає, зараз на виставці в Тернополі в креативному кластері більше 20 картин, написаних в тому числі під час повномасштабної війни. Це останні його роботи. Його побажання були такі, щоб картини не стояли вдома, як він казав, за шафою, пилюкою перепадали. Їх мали бачити. Військовий з псевдо-Вовк показує картину, яка йому сподобалась найбільше. Після війни і під час війни багато військових, які пережили великі стреси, і ті стреси накопичуються, воно накипає так, що просто рве кришу. Тому він казав, деколи треба відкрити просто кришу, щоб воно все вирвалося. Війна не закінчується для нас, коли закінчаться військові дії. Оксана Максимлюк, Андрій Прокопів, Суспільне новини, Тернопіль.